Мешканців вулиці Петрова в Шепетівці охопили суцільний страх та паніка. Їхній 67-річний сусід Віктор загинув моторошною смертю. Від побаченого свідки навіть втрачали свідомість. Брали мене за пінятоли, я зайшла, глянула і втікла, я таке не можу. А я зайшла, у нього кусочок тільки носа, не в мою міру, і лоб розрубаний. Я втікла, мене серцем поганули. Та уявіть, спершу родина загиблого намагалася видати очевидне вбивство за нещасний випадок. Мовляв, Віктор перечепився, впав і сильно вдарився головою. Навіть кров у кімнаті вимили. Але що ж сталося насправді? Травми на тілі не лишали жодних сумнівів навіть у детективів-дилетантів. Що вже говорити про досвідчених медиків та правоохоронців? Трагедія сталася ось за цими дверима. Михайло посварився з відчимом і накинувся на нього з поліном. Коли зрозумів, що чоловік не дихає, витягнув тіло на двір і залишив його ось тут біля порогу, ніби той сам впав і забився. Сусідам невимовно шкода вбитого Віктора. Кажуть, з матір'ю свого вбивці він зійшовся не так давно. У родині чоловік виявився єдиною роботящою людиною. Готував їсти, порався по господарству і навіть робив у хаті ремонт. А от з пасенком спільної мови ніколи не знаходив. Постійно казав, я його вб'ю і все. Він казав, що він анхонс, за материну пенсію живе. Ну, він теж пенсіонер. Він непоганий мужик був, він трудяга, він такий культурний, він ніколи не матюкався. Хороша людина була, ну пострадав. Сусіди кажуть, у всьому винна не лише горілка, а й психічна хвороба Михайла. Адже чоловік давно стоїть на обліку психіатра. Такий він, нехороший. То, що слабий, то це таке. А то, що такий поступок, це ж неоднократно. Он дивіться, це ж. Коли в тому році я зробив забор, він взяв, побив, взяв камінець. Видно, що ж камінці кидає там до людей, до дітей. До дітей ганяв по вулиці. Та дехто з сусідів припускає, Михайло лише прикидається хворим, бо йому вигідно. Він ходив постійно тут, а співав п'яний. Він, я так наскільки знаю, він сюди приїжджав і тут отпивався. Він, як, в нього справка є, що він. Дурік, а тут як? Дурік дуріком за границею він робив. А він на цьому, на фурах машини ремонтував. Ну він кругом рвався насчет роботи. Михайла все ж затримали і вже взяли під варту. Та от попереду на нього чекає ще судово-медична експертиза. Труп був оглянутий лікарем судово-медичним експертом. Були в подальшому внесені відомості за статтею 115 частиною першою. За підозрою був затриманий пасенок даного потерпілого. У вбитого ж Віктора залишився лише брат. Чоловік, не стримуючи сліз, просить покарати вбивцю за всією суворістю. Я б його на тій березі отут повісив би. З місця цього не зійти. Холера ясна. Най мене шлях трапиться. Оцюд на тому місці, на цій березі, щоб висів. Зараза. У мене нікого нет. Он у мене один би остався. Один, більше нікого нет. Односельці Михайла бояться, що завдяки довідці про психічну хворобу вбивцю скоро відпустять, і він повернеться додому. І село знову не знатиме спокою.